Всім добрий раночок. Я знаю, що я сильно нарушаю правила, але я не можу стриматися. І хочу передати привіт всім крисам, які зранку не встигли дітей покормити, а вже прийшли до мене розказати мені, яка я і що я, і за чим мене показують. Ребята, ну проєкт вже начався, мене і так покажуть, ви і так будете терпіти, хочете, не дивіться. До мене ходить на страничку, не надо й мене обзивати. Мені вже похеру, чесно, от іскренні. Ну, що і змінять ваші коментарі? Ну, от, іди, копай картошку, помий дітей, наготов їсти. Іди, займайся собою, дівчинка. Одна, друга, третя, п'ята, десята. До мене тільки хороші люди тут повинні приходити. Все, цілую, обнімаю, пока.